Чоловіче, що це в тебе тут за штуки? Ну, в мене це прикид, скажімо так, бійця білоруського антисовєтського спротиву післявоєнного, так звана організація «Чорний кіт». Вона ділена на території Білорусі, починаючи з 1944 року і закінчуючи, остання була така гучна їхня акція, це 1959 рік. Ну, вона такий ж самий спротив, як і вас УПА, тобто саме організаційний. Також, окрім спротиву організаційного, було також і масовий спротив був, який ніким не керувався. Тобто А стрій схожий зі строєм УНР, правильно? Ні, це все, можна сказати, трофейна форма. Це кепі військ СС, але вже трофейна наша з білоруською символікою. Ага. Це кітель німецький зразка 36-го року, також з нашою символікою вже бачите. Так, бачу. І також петлі це також організації «Чорний кіт», білоруської національної. Підсумки совєтські для патронів Мосіна. Ага. Ремінь трофейний німецький, есесівський. Бачу, герб. Ну так, але перевернутий, да. Все правильно, так. Ногові штані радянські. Ага. Панчохи. Так, це не панчохи, це обмотки. Обмотки радянські також, червоноармійські. Боти британські, ленд-лізівські. Так, британські? О, май. Це круто, це круто. Ага. Так, далі ми пішли. Сухарна сумка німецька. Фляга німецька також. Фляга, бачу. Також німецька. І що сюди кладуть? Це для сюди кладеться сухпай, так званий. Тушонка, хліб і все інше. Це фляга для води. Вже пізня, вже пластикові стаканчики такі. Бачу. Ну і пісок також пізнього зразку, бо в нього вже верхня кришка стальова, зі сталі зроблена, і ручка також зі сталі.